Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Росіяни атакували Нікопольщину важкою артилерією та ударним дроном. Як дніпряни готуються до Різдва? Цьогоріч його вперше офіційно святкуватимуть 25 грудня. У Дніпрі курсує різдвяний трамвай. 22 грудня російські війська атакували Нікополь з важкої артилерії та дроном «Камікадзе». Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Пошкоджено 7 будинків, 5 господарчих споруд, оздоровчий заклад, продуктовий кіоск, лінії електропередач та газогін. Зайнявся також автобус, його загасили. Атакували росіяни й Марганецьку громаду. Загиблих та поранених немає. Різдво в Україні цьогоріч вперше офіційно святкуватимуть 25 грудня. Православна та греко-католицька церкви перейшли на новоюліанський календар, тому деякі релігійні свята відзначають на 13 днів раніше. До Різдва готується мати трьох доньок Катерина Божко. Встановила ялинку та прикрасила оселю. Готуємо якісь смаколики, готуємо вечірній стіл. Замовляю такі нетрадиційні страви, котрі зазвичай не готуємо, да? Ми там у звичайні дні. Це якісь більш коштовні, да? Це, наприклад, от нещодавно замовила кекс. На свята Катерина також придбала подарунки своїм дітям, чоловіку та батькам. Каже, Різдво відзначатимуть 25 грудня в сімейному колі. Останнім часом дуже цікавлюсь, да, цими минулими всіми традиціями, там, де плетуть дідуків, павуків, готують 12 страв, так, читаю і намічаюсь на наступний рік, що обов'язково це зроблю. Куцю на святвечір готує містянка Єлизавета Ковтун. Каже, це одна з традицій святкування Різдва, якої дотримуються в її родині. Тут у нас вариться пшенична крупа, потім я вже промила та обсушила родзинки. Зараз у нас тут набухає мак, котрий ми додамо до нашої куті. Єлизавета каже, різдвяні свята проводить з родиною вдома у бабусі. Розповідає, та започаткувала багато сімейних традицій. Вона готує для нас передбачення, що нам принесе новий 2024 рік. Ми збираємось на Різдво і ми спілкуємось про те, чи досягли ми цієї мети, яку нам передбачила бабуся минулого року. Святкувати Різдво Христове 25 грудня запропонували священники православні церкви майже два століття тому, каже ієромонах Єфимій Фурсенко. Більш зрозумілим і адекватним, і історичним, і виваженим рішенням було перейти саме на новоюліанський календар, тому що він відповідає дійсно і астрономічним, і реальним подіям цього природнім явищам, які нас оточують. Разом з кутею на святвечір раніше люди готували голубці, вареники, пироги, рибу та хліб, розповідає науковиця історичного музею Світлана Івлева. Каже, також в хаті на підлогу стелили сіно, а в кут ставили дідуха. Ви бачите в нашій експозиції дідух, який якраз і є символом свята. Його плели не тільки з пшениці, з жита, його плели, вплітали квіти, як ви бачите, і павук, який був втіленням всесвіту. Світу, як стверджують нам фахівці. З вечора 24 грудня, каже науковиця, молодь збиралася на різдвяні колядування. Розповідає, це одна з небагатьох традицій, які збереглися до сьогодні. Як тільки засяяла зірка, коли всі сідали за стіл, молодь йшла колядувати, бажала добробуту господарям, ну і збирала трошки собі на вечорниці теж подарунків. Також однією з традицій на Різдво було ворожіння, каже науковиця. А на святкування люди запрошували усіх членів родини. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро. 25 грудня чи 7 січня цього року Православна церква України перейшла на новоюліанський календар свят. Його використовують 10 з 16 помісних православних церков. Ми запитали у дніпрян, коли вони святкуватимуть Різдво. 25-го, обов'язково 25-го числа. Ми взагалі святкували за католицьким
календарем? 25 числа, 24 на вечерю. В 17 году ж перевели туда вперед, поэтому сейчас перевели назад. У нас такая страна. 7 января. Католики 25. Католики, нет, мы православные, 7 января, как положено. Да. Как бабушки наши, прабабушки, родители наши, и мы так будем праздновать. Я 25-го не отмечаю Рождество. Я его отмечаю 7 января. По-православному. Я человек православный. 25-го. Раніше теж. Я взагалі не релігійна людина, тому це просто як свято яке. 25-го. Діти прийдуть, сказали, будемо кутю їсти. Мабуть, що цього року ніякого. Нема якогось такого святкового настрою. Ну, але, в принципі, як всі переходять на 25-го, то і ми будемо переходити. У Дніпрі до зимових свят запустили новорічний трамвай. Цьогоріч електротранспорт маршруту номер 1 ззовні прикрашений гірляндами, а всередині – ялинковими прикрасами та сніжинками. Місцева жителька Тетяна розповідає, минулого року також їздила на святковому трамваї, але цьогоріч, каже, прикрас більше. В такому трамваї одразу настроєння піднімається новогоднє, дуже приємно. Зразу, от видите, я ще їду з ёлочкою, так що в ожиданні праздника. Я думаю про ялинку. Сніжинки прикраси. Красиво. Кондукторка Наталя працює на такому трамваї вперше. Каже, прикраси піднімають настрій не тільки пасажирам, а й робітникам електротранспорту. Радість, ми малеча, довольна дуже. Новорічний настрій, всі прямо заходять, свято відчувається. До різдвяно-новорічних свят трамвай прикрашають понад 6 років. Як повідомили у прес-службі Дніпровського електротранспорту, курсуватиме він до 14 січня. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільні новини, Дніпро. Це протезист Олексій Яценко. Після університету близько 4 років тому почав працювати за фахом. Вдосконалюється і зараз. Зокрема, був у Сполучених Штатах Америки та Словаччині, де переймав досвід колег. Олексій каже, людей, які зазнали ампутації, потрібно вчити багатьом речам. І це може тривати декілька місяців. Нам треба в першу чергу розвинути м'язи, які відповідають за ходіння, керування протезом. Ми навчаємо людину ходити на протезі, тому що моя задача, щоб правильно показати фазу переносу ваги, як людина може повертатися з цим протезом, тобто оберти, як краще, наприклад, сідати, як себе вести на пересічній місцевості. Та підлаштувати налаштування протезу під анатомічні особливості людини. Технік-протезистка Наталя Брашко мала іншу спеціальність, але останні 7 років працює з виготовленням куксоприймачів. Каже, до кожної людини необхідний індивідуальний підхід. Виготовляючи куксоприймачі, потрібно враховувати анатомічні особливості тіла та вагу. Якщо первична ампутація, кукса довго вона приймає, в одних півроку вистачає, а в других це рік. Тобто вона тікає і наоборот худіє, і так же ж самі розумієте, що таке свіжа ампутація, мишці ж становляться на місто. Оце куксоприймач. Оце тільки гомілка, а у нас там відро. Це тут піділінове кладище робиться для гомілок. Для стегон дуже рідко. Ну, а далі вирізаємо все по зліпочку. Тобто, коли виливаємо, це все вирізається, все по людині. І при примірці все це підганяється. Центр протезування та реабілітації «Сміливий крок» у Запоріжжі відкрили 4 місяці тому за грантові кошти від посольства Словаччини – 52 тисячі євро, розповідає керівниця Наталія Рудич. За її словами, до них вже звернулися 20 людей – цивільні, діти та дорослі, а також ветерани російсько-української війни. Всі не лише із Запоріжжя та області, а й з інших регіонів України.
Попередньо навіть люди скидають фотографії, якщо у нас лежать пацієнти десь в інших регіонах або в лікарні і ще загоюються, у них формується культя. Вони попередньо консультуються з протезистом, отримують консультацію, а потім вже протезист вибудовує графік, як ми кажемо, да, алгоритм самого протезування. Тому що на базі протезного так само є додатково допротезова реабілітація, саме протезування і післяпротезова реабілітація. За словами Наталі Рудич, через обстріли окупантами України кількість людей, які зазнають травматичних ампутацій, нині зростає. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Це україночка наша, гостеприємність, але це тубус унікальний. Він не давався малювати. Вроді би і не важка робота, але то він падав, то щіточки ламалися, то він падав так, що нам розрубав лінолеум. А я сміюся і балакаю до нього і кажу, я тебе все одно намалюю, бо ми не зламні. І я тобі кажу, дарую українку, ти сердися, але я тобі подарую тризуб. У музеї мистецтв відкрили виставку розмальованих військових трофеїв майстрині з Кривого Рогу Ірини Липень в рамках проєкту «Наш дім Україна». 30 червня цього року ми вже презентували проєкт «Наш дім Україна», але там було десь приблизно 150 предметів. Тут понад 240 предметів. Тут не просто там тубуси, розмальовані снаряди, тут багато зброї, російської зброї, тут багато одягу там російського, тут якби трофейні якісь речі, які допомагають краще зрозуміти нашого ворога. І зрозуміти те, що він не настільки безпарадний, слабо озброєний, там, екіпірований, як нам це інколи розповідають. Тобто вони готувалися до війни, і це виставка нам про це розповідає. Проєкт ініціювали подружжя Юрій Шляпцев та Ірина Липень. До війни мали агробізнес, розповідає жінка. Після бойових дій земля стала непридатною для посіву. Допомагати військовим, каже, почали з перших днів російського вторгнення. Привезені чоловіком трофейні снаряди з фронту почала розмальовувати. Хоча досвіду не мала. Перший раз він привіз тубус. Угу. Привіз тубус від танку. І я йому кажу, ну на що ти привіз? А він каже, нехай буде це на згадку. Кажу, та не треба нам така згадка. Говорить, вирішила перетворити тубус на щось красиве. Так з'явився цей янгол. Я його присвятила діткам, бо тоді якраз на той момент по телебаченню виставляли дитяче взуття, коляски, що скільки дітей загинуло. І я зразу хотіла намалювати дівчинку, так як діти наші ангелочки. А тоді подумала, що деяких діток уже немає. І тоді я намалювала дівчинку ангелочка і присвятила його дітям. Відтоді малювала на тубусах порохових снарядів, гарматних гільзах, розірваних мінах, на касках. А оце ось каска, російська каска, яка перетворена в кавунчик. Наш херсонський кавунчик. Розповідає, ідеї малюнків приходять через відчуття зовнішніх обставин. Оця гільза, вона намальована так, як були сильні вибухи в Кривому Розі. І воно моторошно, і плач, як кажуть, і зразу споминаєш Бога і молишся. І тому намалювала Матір Божу, щоб вона нас захищала. Розмальовані вироби, окрім виставок, виставляють на продаж. На аукціоні було продано 28 моїх робот. Дві роботи пішли на аукціон в Галичі, які продалися за 95 тисяч. З виручених коштів було придбано 6 генераторів американського производства, тому що вони тихі, економні, і автомобіль. Я пишаюсь цим, що я можу допомагати нашим захисникам. Переглянути виставку військових трофеїв можна протягом 3 тижнів. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Thank you.
У різдвяну ніч ми будемо поруч. Подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом 25 грудня разом святкуємо Різдво.